Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Микола Сивицький, ректор Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Більше відома як просто будівельна академія. Також багато дніпрян знають її за старою назвою ДІСІ, Дніпропетровський інженерно-строїтельний університет, інститут. Це така радянська назва була. Микола, пане Миколе, доброго вечора. Доброго вечора. Архітектура багато займає в нашому місті, але найбільше споруда, архітектурна споруда, яка обговорюється у нашому місті, про яку говорять, про яку радять, думають багато. Останнім часом, принаймні, це новий, або правильно там сказати, центральний міст, тому що новим він перестав бути, який коли з'явився Кайдакський, чи, а потім і Південний. Про нього багато, кажуть, ремонтували, лагодили, зараз він працює. Ви за фахом будівельник, архітектор, ректор будівельного вузу. Ви спостерігали за його ремонтом, можливо, теоретично, практично? Що можете сказати? Як він завершився, не завершився? Якісь теоретичні, практичні тези. На такому... про нього можна багато розповідати. Простому, щоб усі зрозуміли. Звичайно, я як спеціаліст цікавився і тими подіями, які відбувалися, я маю на увазі технічною стороною цього питання. Більше того, наших спеціалістів нашого вищого навчального закладу залучали для контролю якості матеріалів, які там примінялися в той чи інший період цього будівництва. Ну і звичайно, я як спеціаліст, я інженер-будівельник, я не архітектор. І я, моя наукова робота пов'язана якраз з напружено деформованим станом несучих конструкцій, на які впливають корозійні впливи, надійність залізобетонних конструкцій в агресивних середовищах. Я навчався в Центральному на той час науково-дослідному інституту бетону і залізобетону. Якраз тема була пов'язана з такою тематикою. І тому, звичайно, як спеціаліст розумію, про що йде мова. Несучі конструкції, дуже відповідальні. Несучі конструкції у центральному мосту – це опори чи це балки? І то несучі? Там несучі конструкції і балки, і опори, і фундаменти. І опорні частини, на які спираються балки, тому що вони повинні передавати навантаження, тому всі елементи відповідальні. Займалися, спочатку казали, треба відремонтувати опори, балки, але переважно займалися балками. Замінювали, ремонтували, правильно, неправильно робили ось так. Взагалі для цього там потрібна комісія ціла. Звичайно. Є державні будівельні норми, ДБН, організація будівельного виробництва, де все розписано, хто чим повинен займатися, коли. Йде мова про таку відповідальну споруду, там проводяться вишукування або обстеження, потім складає замовник технічне завдання, потім проєкт виконується на виконання робіт, потім цей проєкт розглядає інвест-експертиза, яка повинна перевірити правильність складання там і технічну сторону, і кошториси. Іде виконання робіт, іде нагляд з боку державних органів, це Державна архітектурно-будівельна інспекція. Безпосередньо виробничники повинні контролювати процеси, звичайно. А потім уже є авторський нагляд, це проєктувальники повинні виконувати нагляд і контролювати, чи згідно проєкту виконуються роботи, чи є якісь відступи. І є технічний нагляд, який перевіряє якість виконання робіт. Він підписує акти на сховані роботи і так далі, і тому подібне. Нас залучали як будівельну академію на деяких етапах. Наприклад, було виконано ремонтний шар бетону. Це який на поверхні? Звичайно. Балки, потім іде вирівнюючий шар, тому що поверхня балок –
вона має... Балок – це тепло, чому... Балки, які мають на увазі прильотні будівлі мостів. Тобто, що ми знизу бачимо ось ці... Так, але є верхня частина, коли зняти шар, значить, асфальт, там гідроізоляція, там є вирівнюючий шар, тому що поверхня балок, вона вже прокорудувала, і, звичайно, наноситься деякий шар, там, від 3 до 5 сантиметрів. Там пули у квартирі кладуть, щоб... Звичайно, звичайно, вирівнять. І ми контролювали міцність цього шару, це раз. І вже на етапі, ось недавно, наші спеціалісти контролювали, за результатами, те, що я говорив президенту, за результатами нашої експертизи, весь цей шар, який був укладений попереднім підрядником, прийшлося повністю демонтувати, тому що... Ну, є таке поняття, як клас бетону, це він характеризує міцність. Хто знає в кілограмах на сантиметр квадратним, за проектом там міцність повинна бути класу Б-30. Це 300 кілограм на сантиметр квадратний. Тобто є один цемент, з якого можна там сарай побудувати одноповерховий, а є там інший цемент, з якого треба будувати мости. Не цемент, а міцність бетону або ремонтного цього шару. Він... Значить, так ми провірили, що він дуже низький і треба його демонтувати. На сьогоднішній день так і є також дослідження, що ну, не зовсім відповідає тому класу, який тут закладувався в проєкті. Трошки нижчий на сьогоднішній день. Уже й новий шар, який положили. Він не менший за розміром. Не за розміром, ну, за міцністю. За міцністю. Тобто він певний час просуджує, а потім просто... Ні, це не так. Там є класи, звичайно, пов'язані, є кореляція між міцністю і довговічністю. От. Ну, якщо він бере участь в сприйнятті навантажень або напружень, то, звичайно, це дуже важливо. Тому що таке залізобетонні конструкції? Ну, там є арматура, там є і бетон. І є згинальні елементи, такі як балки. Там основна роль визначає основну роль в несучій здатності грає арматура. Якщо вона буде корадувати, да, звичайно, то це веде до небезпеки руйнування. Вона і ржавіє поступово, і... Ну так. Тоді, щоб ми розуміли, що таке корозія. В залізобетонних конструкціях арматура захищена бетоном. Чому вона захищена? Тому що там є лужне середовище, яке пасивує цю арматуру, тому що ну, на повітрі вона через день, через два, якщо... Ну, і заіржавіє. Звичайно. От. Але там не звичайна арматура, там високоміцна арматура і попередня напружена арматура. Її особливістю є те, що вона схильна до корозійного розтріскування. Якщо звичайний метал, він поступово і ржавіє, корозує і зменшує площадь, то ця арматура навіть без зменшення площі в деяких містах, якщо є іони-активатори, а вони завжди є, вона може просто тріснути. Ой, в цьому небезпека. І просто зламатися. Ну, звичайно. Це ви казали про, якщо ми їдемо з... Прольотні будови мостів. Це балки, по яким ми їздимо. Ви обидві частини перевіряли? Чи, наприклад, ми знаходимося у центрі, їдемо на лівий берег. Це була права чи ліва частина перевіряли? І ту, і іншу. Все добре. Ну, будемо... Ну, це шар, дивіться, несучі конструкції ми не перевіряли. Такої задачі у нас тобто не було. Тобто ви перевіряли оту прослойку, яка має захистити? Тільки шар, захисний шар або вирівнюючий шар, який укладався на балки. Не оптимальний, не такий, як краще, щоб він був? Ну, звичайно, краще, щоб він був кращий, тому що ну, мені показували вже знімки, що він потрісканий, там усадочні тріщини пішли, ну, тому що він грає також роль в тому, щоб значить, агресивне середовище, яке зверху, воно не проникало до несучих конструкцій. Все. Ну, будемо сподіватися, що міст буде стояти, що буде працювати все з ним. Хоча не дуже в це віриться. Ну, ні, ну дивіться, що значить не вірити? Звичайно, повинні... Ну, те, що показують, можливо, не те, що показують, да. Як він казали, що опори будуть ремонтувати, опори вони... Дай Боже.
Про будівельну академію багато казали. Влітку у вас була аварія. У вас фасад, не весь фасад, а частина невеличка, але вона була на... Всі бачили, вона частинка там обвалилася. Ну, звісно, стара будівля. Як ви на це відреагували і поремонтували? Як і чому вона поламалася? Чому вона впала? Дивіться, мосту нашому, цьому центральному мосту, трошки більше 50 років. Нашій академії 90 років. І, звичайно, проходять процеси, які приводять до того, що надійність, довговічність тих конструкцій, з яких вона виконана, вони знижуються з віком. І прийшов час, коли ці конструкції вже, як кажуть технічним терміном, зносилися. Фізичний знос. Звичайно, ми провели обстеження. Як тільки я приступив до виконання обов'язків ректора або став ректором, коли мене вибрали, то ми провели технічне обстеження всіх будівель і споруд, всіх абсолютно. Ну, всього. Всіх, і гуртожитків, і навчальних корпусів, всіх, тому що ситуація така, що не фінансувалися ремонтні роботи. За 30 років незалежної України ні одної копійки не виділялось на ремонт. То я хочу сказати... Ну, окна пластики у вас поставили, ці коридори. Це ж, розумієте, ми ж з вами говоримо про несучі конструкції в першу чергу. Як фінансування сьогодні проходить? Я вам просто наведу деякі цифри. 77% – це заробітна плата в тому обсягу фінансування, яке виділяє міністерство. 12% – це стипендія наших студентів. 10% – це комуналка. І 0,9% – це господарські нужди. Там навіть не закладена строчка ремонти. Це там придбання якихось... товарів там для тих же прибиральниць, крейди і так далі, і тому подібне. Тому можете собі представити обсяги фінансування. Ця ситуація по результатам нашого обстеження, ми оприділили, що цей балкон, який, значить, зруйнувався, він аварійний, запросили фірму і почали демонтаж цієї конструкції. Ну, звичайно, потрібно було підстрахувати, можливо, там закріпити, але була огороджена ця зона, і це руйнування, як казав проректор наш по господарській частині, було прогнозоване. Не таке, як тобто ми... не так, що неочікувано зламалося, але очікували. Ні, там працювали люди, там працювали спеціалісти, які, значить, огородили цю зону. Друге діло, що можна було поставити кран, якийсь підстрахувати, зняти повільно, щоб не було такого розголосу. Тому на сьогоднішній день коштів на те, щоб ми його відновили, звичайно, в нас нема. Але я хочу сказати так, що цей корпус, про який йде мова, він виявлений пам'ятник архітектури. Ну, є такі визначення. Ну, так, він здається, ось, як на літак він схожий, цей звичайно. Максим Горький. Звичайно. І він має архітектурну цінність, то ми розраховуємо, можливо, і місцева влада нам допоможе з фінансуванням, щоб ми відновили. Все, що від нас залежить, звичайно, ми будемо робити. Володимир Зеленський цього року став президентом. Від нього через 100 днів очікували, що він зробить якогось звіту. Ну, новий президент, то що зробить, як будемо жити. Ви також є новим ректором. Обрали, ну, були вибори минулого року, але там певна специфіка для вищого навчального закладу. Посаду, там інавгурацію така пройшла уже цього року. Тобто цього року, на початку року, ви стали ректором Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. 9 місяців вже. Ну, 9 місяців. Що за цей період встигли зробити? Що змінити? Що лишити, як і було там раніше? Ось розкажіть про вас як нового ректора. Що змінено, що не змінено в академії? Ви знаєте, звіт я недавно звітував. Це і ми серпнева нарада. Там десь 30 сторінок. На мій погляд, зроблено багато, але недостатньо для того, щоб говорити, що якісь такі кардинальні зрушення, вони є. Але є
погляд на те, що треба робити. Ну, про те, що ми провели обстеження, я вже сказав. Друге, ми провели енергоаудит цих будівель. Ми сьогодні намагаємося залучити кошти на підвищення енергоефективності, тому що оця складова енергозатрати у нас дуже висока. Ну, там великі вікна ще радянські, такі великі. Ну, звичайно, звичайно. Ну, не тільки вікна, а й ті насоси, які стоять. Ну, наприклад, ми замінили насоси, і тільки на одному насосі ми економимо на сьогодні 200 гривень за годину, а їх таких там 4 чи 5. Тобто 5 тисяч на добу. Ну, звичайно, звичайно. Потім упор ми зробили, звичайно, на підтримання інфраструктури, тому що відновили ремонтні бригади, зараз проводяться ремонти. Приймальну комісію ми дуже таку зробили. Я сконцентрували всі кошти, які в нас були, і зробили ремонт приймальної комісії, тому що було соромно, коли проходили вибори, ми запрошували із... Вибори ректора чи вибори... Так, ректора. Да, вибори ректора. І коли ми перебували в цьому приміщенні, я сказав так, ну не гоже, щоб будівельна академія проводила і зустрічала своїх абітурієнтів в такому приміщенні, тому що це обличчя. Туди приходять діти з батьками, і коли вони бачать, що все там обшарпане, немає ремонтів, то вони розвертаються і йдуть в інші вузи. То ми перше, що зробили, це такий солідний ремонт приймальної комісії. Ви можете туди зайти і подивитись. Друге, у нас була проблема з організацією громадського харчування. У нас була фірма, але вона наробила долгів, і вона в нас не влаштовувала то сьогодні. Тобто та компанія, яка... Так, так. Ми її сьогодні відсторонили, зайшла нормальна фірма, яка вже зробила також ремонти тих зон, де вони будуть харчувати наших студентів, наших співробітників. Це з точки зору організації такого життя. От. А з точки зору учбового навчального процесу, ми зробили реструктуризацію. Там у нас було багато факультетів, які займалися одним напрямом підготовки студентів. Тобто по-різному називалися, а робили? Так, так. Тому ми зробили по тим напрямкам, які сьогодні провідні, і ми відкрили нові спеціальності, актуальні для сьогоднішнього ринку. Наприклад, енергоаудит. Ми сьогодні вже можемо говорити про те, що на базі академії, можливо, буде створений хаб або центр з енергоефективності в регіоні, тому що в нас є результати, ми займаємося і практичними роботами, і готуємо студентів, готуємо спеціалістів. Тому працюємо по всім напрямках. На жаль, скорочується бюджетне фінансування. Ми не добрали студентів в цьому році, ну, як і всі вищі навчальні заклади. Ми трошки краще за інших, але воно нас не влаштовує. Внаслідок цього приходиться там скорочувати посадові. Як це не добрали студентів? Ну, не добрали. Не прийшли вони? Ну, звичайно. Ось щодо, почався навчальний рік, приймальний процес завершився. Які напрямки, які спеціальності є найбільш популярними? Тобто, куди, щоб там найбільші бали, на яку спеціальність було, тобто студент мав мати найбільші бали? І які напрямки менш популярні? Тобто, найбільш популярні на сьогодні? Ну, я скажу так. Міжнародна економіка. Майже 200 балів. Хіба може дитина поступити на міжнародну економіку? Хоч там і мало місць у нас, але потім зовнішнє незалежне оцінювання, коли людина після бакалаврату поступає на магістерську програму, да, вона повинна здати англійську мову. Причому на рівні там B1, а наступні роки B2. Знаєте, і сьогодні наші викладачі англійської мови не всі володіють таким рівнем цієї мови, я скажу відверто. Тому серйозні такі, найбільш популярні. Потім архітектура, у нас немає конкурентів в регіоні, заповнили повністю міста. Напрямок будівництво також популярне, незважаючи на те, що інженерні спеціальності, якщо в рейтингу подивитися, то інженерні спеціальності десь отам ззаду. А попереду це гуманітарні напрямки.
8-10. Більше прості. Гуманітарні. Більше прості. Ну, міжнародна економіка, вона так красиво називається. Так? Міжнародна економіка, міжнародна, тобто буду багатий, буду їздити за кордон. Так. Десь ну, так. Ну, а не розуміють, що певні якісь практичні навички, там, будівництва, вони втрачаються, і ось саме ці. Зараз, ну, не є популярними якісь виробничі професії, якісь не є виробничі, вони не є популярними. Тобто через певний період вони будуть більш затребувані. Зараз їх не готують, вони будуть більш затребувані. Це повинна бути державна політика з підтримки інженерних спеціальностей. Розумієте, в чому справа? Мені так здається, що держава зовсім не займалася цим питанням. А йде деіндустріалізація країни. Ми втрачаємо статус індустріальної країни, а перетворюємось На аграрну сферу. Ну так, хоч аграрний напрям також потрібно розвивати як один із провідних. Але індустріальний напрям – це якраз основа розвитку суспільства в умовах там, 4-ї промислової революції. Тому звичайно, очільники держави повинні про це піклуватись, розумієте? І тому приємно, що напрям будівельний, він остається затребуваний і по популярності спеціальності, і по прогнозу, які спеціалісти будуть затребуватися, на першому місці. Це промисловість, на другому – це торгівля, обслуговування, а на третьому місці будівельники. Вони через 2 роки потрібно буде біля 80 тисяч спеціалістів з вищою і середньою, і спеціальною освітою, розумієте? І всі кадрові агенції, з якими ми зустрічаємося, вони кажуть, найбільш популярна спеціальність – це будівельний напрям. Тому я, якщо нас дивляться і батьки, і діти, я хочу звернутися до них, що майбутнє якраз розвитку, і це основні фонди, розумієте? Любий проєкт починається з будівництва. Якщо є будівництво, тоді країна розвивається. А в будівельній галузі один спеціаліст дає ще роботу 10, а то й 15 чоловік. Тому буде розвиватись будівництво, то буде розвиватися і країна, і всі галузі. Щоб треба, щоб це розуміли. Не якісь там красиві там назви, коротенька там прості назви, а ось істинно, що будівництво, воно є активно будується. Ну, звичайно. Місто будується. Ну, це ж не ті. Дивіться, ми сьогодні говоримо про нове будівництво, але 95%, 97% – це старі фонди, які вже збудовані, а вони в такому стані, про який ми говорили. Потрібні тут спеціалісти, які зможуть ремонтувати, які зможуть відновлювати. Звичайно, так. А проблема енергоефективності. Сьогодні наш житлово-комунальний сектор споживає 40% всієї енергії. І всякі... Яка виробляє держава? Ну, звичайно. Причому це цифри не тільки наші українські, це середньоєвропейські цифри – 40%. І ми можемо наполовину скоротити, якщо будемо готувати спеціалістів з відновлювальної енергетики, з відновлювальних джерел і так далі, і тому подібне. Ми готуємо енергоменеджерів, які розбираються в цих питаннях, то напрямків в будівництві дуже багато. І ще один напрямок – це діджиталізація, це цифрові технології. Завтра на будівельному майданчику буде працювати або робот, або 3D-принт. Ми вже також цією проблематикою… З бетону буде щось? Звичайно. Ми вже сьогодні друкуємо, у нас в Дніпрі, ми перші в Україні, ми розробляємо нормативну базу для того, щоб друкувати будинки цілі. Я сподіваюся, що в наступному році ми зведемо такий експериментальний будинок. Маленький, так, такий? Ну, ні, в натуральну величину, десь на 120 квадратних метрів. Ми поставили таку собі амбітну мету. З бетону, залізобетону, чи ви будете тільки з бетону? З бетону, залізобетону, ну, звичайно. А як він зможе на друку? Ну, добре, він там бетон на друку. Як він туди і залізо вдруку? Та, це вже технічні деталі, це ж не в рамках цієї передачі. Я вам можу все показати, розказати. Це реальності. У нас вже є елементи, які ми
друкуємо, які ми робимо випробування в нашій лабораторії. І це вже не майбутнє, а це вже завтра. І таке питання. Ну, тобто ви казали про роботу академії. Скоро мине рік, ну, через рік, необхідно буде там учням, які закінчили 11 клас, здали ЗНО, вибирати там ВНЗ у Дніпрі. Чому студенту або студентові будучому на майбутньому варто йти саме в Придніпровську державну академію будівництва та архітектури, саме туди? Ось які у неї переваги, там, і, там ДНУ, там, наприклад? Ну, я сказав так, що їх професія завжди буде затребувана. Це і наш ринок, і зовнішній ринок. Спеціалісти-будівельники будуть завжди затребувані. Тому що по прогнозам таким світовим, хто буде затребуваний? Спеціалісти космічної галузі, IT, звичайно, і то вже там попит падає. Значить, агросектор і будівельний сектор – це сфера нерухомості, це управління і створення цієї нерухомості. Тому будівельники, архітектори, економісти, які працюють в цій галузі, вони будуть завжди востребувані. Це і нерухомість, це і девелопмент, це управління нерухомості. Тому, звичайно, вони завжди будуть востребовані. Це раз. Зарплатні сьогодні дуже пристойні. Сьогодні уже спеціалісти залишаються в Україні. Ну, я скажу так, що десь на рівні, я знаю будівельні фірми, на рівні від 20 до 30 тисяч гривень. Це вже нормальна така європейська зарплата. Наступне. Доларів. Я вам говорив, що ми відкрили спеціальність енергоменеджмент. Так от, по рівню зарплати ми завжди говорили, рівнялись на айтішників. Сьогодні енергоменеджери кваліфіковані, по рівню зарплати вони вже переважають айті-спеціалістів. Так, тому що їх мало, а роботи дуже багато. Ну, дійсно, є, наприклад, у нас ОСМД, і ми плануємо якось утеплити будинок. Звичайно. І готові вкладати в це гроші, тому що ми розуміємо, зараз ми потратимося, а потім ми зекономимо. Звичайно, там, через 2-3 роки ми це треба зробити зекономимо. Бізнес-план, показати, що це вигідно, а воно дійсно вигідно. Зелені тарифи, є така тема, вигідно чи не вигідно, ну і так далі, тому подібне. Сфера надзвичайно цікава, надзвичайно різнопланова. Це вона може бути пов'язана із проєктуванням, коли людина сидить там в офісі, там і дизайн-проєкти розробляє, архітектурні проєкти, проєктування частин цього проєкту, тому що в простому будинку, навіть приватному, там 100 елементів, які повинен знати той чи інший спеціаліст. Тобто це не тільки там панелі і цементи? Та, ну, звичайно, там, ні. Звичайно, ні. Це вже сьогодні пул спеціалістів, які створюють будівлю. Якщо там конструкція раніше була там 70%, то сьогодні конструкції, там несучі конструкції і огороджуючі, то це 40%, а 60% – це начинка. А смарт-будівлі, а Building Information Modeling, BIM-технології – надзвичайно цікава, різнопланова робота, розумієте? Тому я просто закликаю звернути увагу на наші спеціальності і на наш вищий навчальний заклад. Да, спасибі. Ну, я бажаю, щоб у вас було багато студентів, і щоб вже випускники були затребовані. Щоб вони на них був попит, і вони знаходили місце роботи. Тільки так і буде. Я просто в цьому впевнений, тому що вже йдуть зрушення, йдуть інвестиції, про які ми говорили. А інвестиції куди йдуть? В першу чергу в будівництво. Вам велике спасибі. І сподіваюся, що буде більше грошей у академії для вирішення побутових проблем і енергозбереження, ремонту фасадів і того іншого. Вам велике спасибі. Дякую. Сьогодні гостя у нас був Микола Сивицький, ректор Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. На все добре, до побачення.